Вітаю, дорогу церкву Господа Ісуса Христа, з днем народження. В кожного є свої асоціації, що роблять люди на день народження, як вони йдуть туди, що вони несуть. І кожен святкує свій день народження і знає, і щось очікує від нього. Діти малі то можуть наперед, за місяць ще щось вимагати, да, від того дня, що десь наперед, можуть на рік вперед десь турбуватися. І кожен говорить це про те, що кожен якось цим дорожить. Кожен цінує цей день, кожен чекає, і є люди, в яких день народження перший раз святкують в 20 років. От ми випускників інтернатів приймаємо до себе, а вони ні разу за 20 років його не святкували. Вони навіть не вміють і не знають, що в житті може бути щось цінне, що хтось тобі навіть щось може подарувати в цей день. Як же ж відбулося день народження Церкви Христової, і ми сьогодні читаємо, ми роздумуємо день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на землю, коли ця обітниця Божа збулася, Дух Утішитель, ми вже чули, прийшов до нас. Діти співали сьогодні, заохочували, що треба любити свою церкву, саме цей момент, коли народилася Церква Христова. І більше того, скажу наперед, про що й хотілося б сьогодні роздумувати разом з вами, про те, що ми не можемо десь якось віртуально любити якусь нібито церкву, чи навіть церкву відродження. Чому? Тому що такого не існує, бо церква – це кожен із нас. І коли навіть і співали, говорили, люби свою церкву, є люди, які кажуть, ну ми цю церкву не дуже любимо, ми в ту підемо, там трошки більш любимо. І мене це трошки дивує, тому що якщо ти не любиш ось таку церкву, ти ж себе не любиш. Бо кожна церква, це організм Христовий, він складається з багатьох церков, таких як ми. І кожен із вас, ось присутній тут, чи той, хто дивиться на сьогодні, ви і є ті, хто полюбили Господа, і є Церква Христова. Як же ж це все відбувалося? Ми читаємо Євангеліє Святого Матвія, 16 розділ, з 13 тексту написано так. Євангеліє Святого Матвія, 16 розділ, з 13 тексту написано дуже все цікаво, просто і доступно. «Прийшовши Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав, за кого народ уважає мене, сина людського? Вони ж відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Ілю, інші ж за Єремію, або за одного з пророків. Він каже до них, а ви за кого маєте мене? А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на цій скелі побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі. А що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. Промовив тоді Ісус учням своїм, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого Христа, та й іде вслід за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Ось такий початок того, як Христос будує свою церкву. І ось коли ми читаємо ось ці тексти, звичайний діалог Христа з учнями, коли учні розгублені, там, ось я трошки не все читав, то воно трошки, можливо, не по темі, але Петро підходить своїми, да, каже, Господи, хай цього не буде, хай того не буде, і ось таке життя різне. І Христос саме основне наголошує, розказує, хто, як і коли має будувати церкву свою, і яка основа тим більше має бути. І коли ми читаємо сьогодні день Святої Трійці, згадуємо ось ці події, коли весь християнський світ кладе основу ось цьому народженню Христові в ці дні, і всі згадують про це, то сьогодні радісний момент, і ми
дійсно дивимося на те, що саме Бог будує Церкву Христову. Він є безпосередньо автором цього прекрасного проєкту. Він є той, хто дослідив все абсолютно до кінця і від самого початку. І коли подивитися, як Господь створював цей світ, як Господь до приходу свого Сина на цю грішну землю вів людей, як Він благословляв, як воно все розвивалося, як пізніше Христос Ісус, Син Божий, був на землі, як Він вознісся, і аж до цього моменту, коли Бог посилає Духа Свого Святого, да все було бездоганним, все було прекрасним. І так би здавалося, було б добре, якби не хтось чи щось. Да? Є ворог душ людських, який постійно щось каламутить тут воду, який постійно десь прийшов вкрасти, вбити, десь згубити, обманути. І зводить багатьох навіть вірних, написано. І коли подивитися далі, якби Христос пішов, і нічого далі не створилося б тут, то воно було б несправедливо до всіх нас, тих, хто повірив в Бога, хто повірив в Ісуса Христа. І це настільки було б плачевно, печально, навіть темно в якийсь момент. Але Христос з великою любов'ю, Він дослідив до кінця і народжує, створює церкву. До цього моменту церкви не було на землі. Були певні священні місця, синагоги, де люди, ну, пробачте, що вже хотіли, те й робили. І ми оце, власне, і читаємо, ось пророка Михея він описує, все інше. Що люди там робили, навіть і сини пророків, да, пам'ятаєте, Ілія і все інше, що там робилося вже? І здавалося б, ніби мало бути святиня, мали поклонятися Богу, а все настільки йшло вже, ну не про це говоримо, але Христос залишився вірним своєму слову, що нас всіх не залишив сиротами. Тема, яка дуже близька для нас особливо, Він посилає Духа Святого. Бог народжує, створює церкву. Тут на землі для чого? Щоб кожен відчував єднання, воз'єднатися знову з Господом, з Богом своїм. І Христос це народжує. Цікавий той факт, що в церкві Христовій немає поштової адреси. І ніхто не може сказати, що оце моя церква, оце Божа церква і все, і більше ніякої не існує. І хоч сьогодні є багато таких будівель, і в нашому слов'янському народі воно так історично склалося, що люди якось ототожнюють з якоюсь святістю, з божеством. Багато є якихось гарних прикрас, картин, золота, куполах, символіка християнства, хрести і все інше. І навіть подивишся, ну більш тут на Західній Україні, на тій трошки там це складніше, да, дивлюсь, де не перехрестя, де якісь є фігура, хрест, де яка церква є, така будівля, да? Це зовсім не та церква, про яку ми зараз говоримо. Люди навіть щось символічно, навіть якусь і літургію роблять, і хрестяться руками, і ще щось. Да? Тому що так десь закладено. Звичайно, воно абсолютно ніякої користі не дає. І, ну, якщо люди хоч в цьому вірять, хоч чуть-чуть добріші від цього стають, хай роблять, хай Бог благословить їх в цьому, але зовсім не такі споруди створив Христос. І ось це такий виклик був для нас і ще сьогодні є, да, коли не дозволено було збиратися в будівлі, да, у храмі, ось в якісь приміщеннях і так далі. І багато людей, які, ну я проще так сказав би, не дуже духовні, не дуже розбираються в істині церковній Божій, що Бог мав на увазі з церкви, то люди так і погасли, люди так налякалися, люди так сховалися. Ой-ой-ой, що ж це буде, да вже церкву гонять, да ніхто церкву не гонить. І церкву тим більше ніхто ніколи не закриє. Ви ж чули, що ми читали? Бог каже, я будую церкву, в іншому місці каже, ті двері, які я відкрию, ніхто не закриє, і все інше. І церкву Христову скільки б разів не хотіли б закрити, не гнали, не гонили, не переслідували, да нічого ні в кого не получилося і не получиться, бо це Божа основа на ній, тому що ми читаємо, Бог вибирає собі не адресу на землі тут, не якісь поштові адреса, де кожен міг би знайти. Є місця, да, Бог навіть сам вказує, і тут будете поклонятися, і на цій горі, і там, але саме основне в дусі і в істині. І ось це Божі послідовники, які мають виконувати те, що Бог пропонує до всіх нас. І коли подивитися на це, то апостол Павло пізніше каже 1 Коринтянам 16:19: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то є храм Духа Святого, що Він, тобто Господь, Бог,
Він проживає у вас, що ви вже не свої, а ви вже його. І апостол Павло пізніше так теж пише: живу вже не я, але Христос проживає в мені. І дуже важливо подивитися на це, як саме відбувається ось це народження Церкви Христової. Дух Святий на землі. І це прекрасно. Христос був обмежений в часі, в просторі, бо він був в тілі. Дух Святий приходить і духом не обмежений ні в просторі, ні в часі, ні в місці перебування, а одночасно може скрізь перебувати. Звичайно, в кожному проєкті є якісь певні цілі, які кожен той, хто організовує, хоче досягти. Які ж цілі Духа Святого? Вони нам відомі. Івана 16, там з 8 тексту написано так. Він виявить світові про гріх, про правду і про суд, про гріх, що не вірують в мене, про правду, що я йду до свого Отця і мене не побачите вже, і про суд, що засуджений князь світу цього. І ось ця радісна мить. Те все, що ми читаємо, це тільки обіцянки були. Господь тільки розказує, як воно, можливо, люди вагаються, думають, буде, не буде, забуде, не забуде. А ось пізніше ми вже читаємо Дії святих апостолів, воно вже відбулося. І цей радісний, прекрасний момент, а День П'ятидесятниці, Дії апостолів, другий розділ, він дуже багато цікавих таких моментів відкриває для всіх нас людей, як народилася Церква Христова тут на землі. І Бог був автором цього проєкту, і Бог через Духа Святого, третя частина Божества, поклав основу цю і так і працює. І саме через те, що народилася Церква Христова, ось ці три цілі, вони дуже важливі. І саме Церква Христова і має оце відкривати людям світові про гріх, про правду і про суд. І якщо якийсь один із аспектів Церкви Христовій хромаючи, це вже неповноцінно, тому що дія Духа Святого саме в цих трьох аспектах, саме основне, грішникам вказати на їхні гріхи і сказати про правду в Христі і про суд, який буде. Багато людей, з якими спілкуєшся, розказуєш про те, що буде, вони говорять, та Бог його знає. Правильно кажете, Бог знає. Але вони думають, що ну якось там Бог рішить. Да нічого, якось там вже все прописано, все настільки відкрито і зрозуміло, ну що це треба бути просто малою дитиною, яка не вміє читати і нічого не розуміє, щоб нічого до цього всього не зрозуміти. Коли ми дивимося ось Дії апостолів, другий розділ, там я просто кілька таких моментів виписав. Люди, зауважте, знаходились вкупі. От в цьому є сила, коли люди разом. Є ворог душ людський, який боїться, щоб оцих багато церков, кожен із нас, не об'єдналися і не були разом. Це тактика диявола, він хоче зрушити це все. Але в цьому немає ніякої перешкоди, тому що ну, ми ж можемо де хоч зібратися. Ми ж можемо в малих групах зібратися. І сьогодні... Ось читав раніше, так хтось сказав, що там диявол сміється, що каже, я по всьому світу закрив всі твої церкви, до Бога ніби говорить. А Бог йому каже, ну ти закрив там сотні церков, а я мільйони домашніх церков відкрив. Да, люди в домах почали молитися, збиратися в маленьких групах. І це ще більше почало Слово Боже шириться, і ми ж не знаємо, ми віримо, що все з волі Божої. Тому ось план Божого, можливо, такого поширення царства свого в якійсь мірі і в цьому є. І коли подивитися, люди були всі вкупі. Народжується, де сходить Дух Святий. Написано, став шум з неба, ніби буря, яка відбулася. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви той момент, коли до вас прийшов Дух Святий. Знаєте, коли цей момент приходить? Коли людина відкриває серце для Бога. Коли людина виявляється, зрозуміла, що живе неправильно. Коли вона розуміє, та я ж такий грішник, а є Бог святий, перед яким я маю стати на коліна, відкрити своє серце і покаятися. І в цей момент народжується знову Церква Христова. Приходить Дух Святий, тому що Дух Святий відкриває людині, що вона грішна. Ніхто інший не може сьогодні відкрити. Ми є тільки посланники від Бога. Ми, як Духом Святим зодягнені, можемо тільки підвести людину до цього, розказати. Але праця – це виключно Духа Святого. І в той момент, коли людина чує голос Духа Святого, відкриває своє серце, кається, розуміє, що є правда, приймає правду, що Христос іде до Отця, що Христос є Син Божий, і знає вже про суд, що князь світу, якому люди вірять, міражно йдуть за ним, він кодує цими всіма казками людей, він
розуміє, що це все неправда, в цей момент і народжується ще одна церква Христова. Коли людина відкриває серце для Духа Святого, він туди входить і народжується знову церква Христова. І пам'ятаєте той момент, коли у вас це було? Що в голові робилося? Да там такі шуми були, да? Там така буря була, там такий ураган, так серце вилітало, да, що не знав, що робити, все інше. Коли я каявся, да, коли мені здавалося, що мені не потрібно, там в Золотіїві ми були, да, біля мене там Руслан Гладкий сидів, ми ж в хорі співали, поїхали, а в мене серце вилітає, він на мене дивиться, а у мене таке шторм, мене так трясе, мене так кидає, да, думаю, що робиться? Я думаю, та я ж віруюча дитина, чого мені каятись? Да? І ось в цей момент, коли ти відкриваєш серце для Духа Святого, коли ти чуєш його голос, та народжується ще одна церква Христова. І сьогодні статистика говорить про те, що 30 тисяч людей на землі кожного дня відкривають серце для Духа Святого. Переходять в християнство, наслідують Євангелію, вірять в Ісуса Христа. І уявіть собі, що приблизно, ну плюс-мінус, кожен день відкривається в світі 30 тисяч таких церков, які народилися в той час. І це не будівлі якісь, це не якісь прекрасні святі місця, де люди збираються, де люди повзуть на колінах ще щось. Це храм Духа Святого, тіло ваше. Коли ти своє тіло віддаєш для Господа, каже, нехай воно церквою буде. Нехай вже не я живу, а хай твій Дух Святий живе, нехай ти проживаєш тут. Язики поділені, огнені, осіли на кожному по одному. Люди, написано, ті самі, які були, сповнились Духом Святим, почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж всі в Єрусалимі юдеї, також багато, люди, написано, побожні від усякого народу під небом. І далі такі кілька фактів, да, що більше 16 народів, чи діалектів, чи якихось там, да, там описується, хто почув, да, свою власну мову від того, коли народилася церква Христова. І ось це ще одна із те, що не можна пояснити, як Дух Святий приходить, як він працює, але ті, хто там були, і я вірю, що це не лише апостоли, а я думаю, що там багато людей і інших отримали дар Духа Святого і почали свідкувати, бо написано, багато юдеїв праведних було з усього світу, посходились з різних населень. І коли ці люди почали відкривати свої уста, і вже не вони говорили, Павло каже, вже не я живу, а коли почала вже церква діяти, сила Духа Святого говорить, то в той момент більше 16 народів почули різних 16 мов, можливо і більше, нам не відкрито про це. І саме цікаво те, що послухайте, що чують люди від тих людей духовних, від Духа Святого, від церкви. Люди завжди і в той момент чули, і мусять чути, дуже важливо. Всі вони чули, написано, усі ми чуємо, що говорять вони про великі діла Божі нашими мовами. Тобто для людей стало доступно, для людей стало зрозуміло, що люди, які охрещені Духом Святим, які охрестилися, які отримали дар Духа Святого в день народження церкви, які і стали цією церквою, вони дуже зрозуміло і доступно донесли людям саме важливе – великі діла Божі. А сьогодні, якби зараз сісти і порахувати, а які найбільші діла Божі? І думаю, кожен із нас скаже, це Голгофа номер один. Це подвиг спасіння, це те, що Господь зробив для всіх нас. І якщо я, як церква, мовчу про великі діла Божі, або, пробачте, говорю так, що люди нічого не розуміють, і це не значить, що ми десь якимись іншими мовами говоримо, чи ще щось, ну інколи ми і нашою мовою говоримо, а люди нас не розуміють, тому що інколи навіть і життя наше говорить і показує щось інше. І дуже важливо зрозуміти, щоб стати цією церквою, то потрібно ось деякі речі, да, ми вибираємо, ми ось читаємо далі, написано, для того, щоб Богові було організувати, створити церкву на землі, він і в той час, і в сьогоднішній день, і до того моменту, коли візьме церкву на хмари, на небо забере з собою, він завжди мав потребу в людях. І церкву свою він організовує виключно в людині, в тобі, в мені. Ми і є церква Христова. І сьогодні кожен із нас може сказати, та це ж моє свято, це ж день народження, коли я народився згори, коли Бог народив церкву ось тут на землі. І слава Богу, яка церква, яка
ось несе ось ці деякі речі в житті про правду, про гріх, про суд, і люди розуміють і пам'ятають, знають великі діла Божі. Ви знаєте, ось читаючи цю історію, кілька моментів на те, хто ж може стати церквою. Ну, звичайно, бажаючих багато, можливо, хотіли б всі бути. Деякі свідомо, які могли б, відмовляються, такий парадокс є в нас. Але ось перше те, що коли Христос спілкується з учнями, підготовлює ось цей ґрунт, цю почву для того, щоб народити знову ось кілька церков, 12, один відпав, не получилось, знайшли заміну, щоб ця церква пішла в світ. Знаєте, що Христос цікавиться чим? Перше, його цікавить, чи ти любиш людей, чи ти цікавишся людьми. І зауважте, що Христос питає, підходить до учнів. Питає, за кого мене вважають люди? Його цікавить, чи ти знаєш думку людей? Чи ти взагалі з людьми спілкуєшся, чи ти, можливо, якийсь просто дикий, закриваєшся, ховаєшся, думаєш, знаєте, десь сьогодні говориш з деякими людьми, кажеш, що ж, це, є люди, які кажуть, ой, хоч би цих до неба довести, спасти, ті, хай не йде в світ, не йдуть, щоб не осквернилися. Що це за церква? Да для чого така церква? Коли сіль в сільничці, да, Михайло Андрійович Люкова, то це сектантство, все воно закрите, воно там і стухне, і нічого не буде. Да. Сіль церкви, ось Христос шукає собі таких людей, які люблять людей, які цікавляться людьми. І зауважте те, що Симон, да, Петро, який ну, сміливіший за всіх, да, то по воді піде, то ще, то він перший, хто каже, та, за кого вважають? А той казав за того, а той казав за того, той казав за того. І це нормально. Він десь був в масах. Бога цікавить людина, з якою можна було піти в маси, піти до людей, щоб людина знала ось думку людей і знала, що про Бога думають, що про Бога знають. Якщо я знаю, що там Христа не знають, що там за Христа думають, що це якийсь один із пророків, то Христос першим ділом мене візьме і пошле, скаже, бо ти ж вже знаєш, що вони там не знають, що вони не думають. А коли егоїстична людина живе собі і думає, то що вони не знають, де та дворецька, хай йдуть туди, дайкаються, я ще буду йти. Та ніколи Христос не буде будувати на такій почві собі. Ніколи йому така церква не потрібна, яка буде, хай йдуть собі, хай самі там люди гинуть в гріхах. Нічого страшного, я туди не піду. Лише той, хто цікавиться масами, хто йде туди постійно, хто шукає, оце перше те, на що звертає увагу Господь, щоб побудувати церкву собі. Слідуючи, дуже важливо для нього те, що ти сам думаєш про Ісуса Христа. Дуже добре, що ти комунікабельний, що ти можеш з людьми спілкуватися, що ти десь якось маєш з ними якусь спільну мову, дотик, не боїшся їх. Але дуже важливо, чи ти віриш в Ісуса Христа. І Христос каже, а ви за кого вважаєте мене? Мертва пауза, люди 100 раз передумали, думають, як би то дати правильну відповідь, бо ж це ж серйозно, сам Бог стоїть, може не Бог, ну хто його знає, ну Петро знову виручив всіх, ти Христос, Син Бога Живого. І коли людина своїми устами, можливо не до кінця навіть вірить, але провозглашає, промовляє, проклеїн, да, робить ось цей свідомий виклик, да, викидає ось ці слова, щоб люди чули, то народжується глибока віра. І людина дійсно думає, так це ж і є Христос, Син Бога Живого. І коли людина приходить до такого висновку, до такого рішення, коли Дух Святий їй підказує, отам Христос, ото Син Бога Живого, на Голгофі помирає за тебе, людина кається перед ним. І Христос, дивіться, що робить. Коли бачить ось такого, хто відкриває своє серце з вірою в Бога, в Сина Божого, що Він і є Христос, і має право прощати гріхи. І коли навіть хрещення приймають люди, я думаю, ви досить уважно чуєте, що запитує той, хто надає хрещення. Чи Христос є твій Син, чи Христос Ісус є Син Бога Живого і твій особистий Спаситель? Чи ти віруєш в це? І це дуже важливий момент. І коли ти в це віриш, коли ти кажеш, Господь, ти і є Син Бога Живого, то Христос що каже? То Христос каже, та ви самі щасливі люди, ви блаженні люди, ви вже пережили найвище щастя тут на землі. Чому? Тому що Христос каже, бо це не тіло і кров тобі виявили. Спитайте в любого грішника, да, чи він вірить в це. Якщо йому не відкрив Отець Небесний, він не промовить навіть таке. Хіба що може в стані якогось там, да, сп'яніння чи ще щось, коли він все, що хоче. Розум йому не дасть це сказати. Чому? Бо лише ті люди, яким Отець через Духа Святого відкриває це,
вони це можуть промовити, бо вони щиро в це вірять. І це дуже важливо. І коли слідкувати, да, така цепочка, така хронологія, воно все так просто доступно. Да? Ти працюєш з людьми, ти їх знаєш, що вони думають. Ти віриш в Ісуса Христа. Христос сам підкреслює, каже, це щастя прийшло не від тіла і крові, а Бог відкрив, Бог прийшов, Дух Святий на тебе зійшов, тобі відкрив. Ти кажеш, та ти Христос, ти Син Бога живого. І Христос, дивіться, що говорить, що це не відчуттям якимось, це серйозні речі в житті, да? Через Дух Святий. І Христос каже, то ти і є церква. Ти вже і є ця основа, на якій можна будувати церкву. Ще не повністю, да, ще багато праці треба вкласти, обтисати, підготовити, навчити тебе. Але це вже є велика основа, з основ, на яких можна будувати церкву Христову. Щасливі, блажені люди, да, коли подивимося на там ті, хто стояли в 10 апостолів в Єрусалимі, там написано праведні юдеї, да, з усіх людей. Ти вже і є праведний, ти вже є підготовлений до цього. І Господь тоді промовляє, високо оцінюючи людину, і каже до Симона, ти є скеля, і на скелі оцій побудує церкву свою. Думаю, всім зрозуміло, що мав Христос на увазі, да? Яку основу йому потрібно для того, щоб будувати на землі церкву свою. Зовсім не будівлю, зовсім не якісь місця визначні, а людину. Він хоче бачити крепкий, такий монолітний фундамент в людині, яка за Христа готова піти. Яка за Христа готова піти в маси, готова піти аж до розп'яття. Як Симон казав, я готовий, навіть не готовий постраждати, як Христос, а мене розіпніть пізніше вниз головою. Да? Ось це основа. І коли Христос підготовлює, коли Христос бачить, що на цій основі можна будувати церкву, то ту церкву вже сили пекла не здолають. Ніякі коронавіруси, ніякі ковіди, нічого не здолає таку церкву. Чому? А тому, що написано, Христос каже, ти є скеля. І об цю скелю розіб'ються самі великі титаніки, найменші лодочки, що хоч вітр, а скеля стоїть. І коли читати визначення, що таке скеля в геології, це високий вертикальний або майже вертикальний виступ гірської породи. Якщо скеля навіть оточена водою, то вона може утворювати невеликий острів. І коли в нас основа ось така, коли Христос так високо всіх нас оцінив, коли Христос нас всіх знайшов, вибрав і каже, ти є скеля, в вертикальному положенні, яка стоїть тисячоліттями, яка могутня, міцна, і навіть сили пекла її не здолають, і навіть самі великі океанські води, якщо її обілють, ось ці всі бурі, ці всі негаразди, це все, то ти будеш як острів, і нічого страшного нема, тому що основа Христос. І саме важливо вірити в це і перебувати в цьому, щоб віра не захитнулася, що Ісус, Син Бога живого, Бог всемогутній. І Христос за це молиться, зрештою каже, я і за тебе молився, щоб твоя віра не захитнулася. Як мало потрібно для народження церкви повірити, що Христос – Син Бога живого, знати думку людей, йти до них, бути сміливим, нести оцю вістку Христову, нести людям відкриття про гріх, про правду і про суд, говорити про те, що чекає людину. Багато людей сьогодні мені закидає, що там все інше, що вони там не знають, що вони десь ходять в якусь церкву, що в нас своя віра на все інше, да, особливо чиновники, з якими говориш. А коли задаєш питання, ну, віра, звичайно, одна, вони не розуміються, ну, на їхній мові спілкуюся, кажуть, добре, а ваша віра дає вам впевненість в спасінні? Якщо ви помрете, підете на небо. Мертва пауза, мертва тишина. Тому що жодна релігія не дає впевненість в спасінні. Лише визнання Бога, Сина Ісуса Христа, що Він і є Син Божий, який має право прощати гріхи. Тоді приходить спокій, тоді приходить дійсно впевненість в тому, що ти будеш спасений. І як мало для цього потрібно, але як довго люди до цього йдуть, як довго люди думають, а нехай хтось там спасає людей і все інше. Знаєте, воно дивує, коли люди пасивний образ життя ведуть. Думають, ну прийду там в церкву, ну не прийду там. І вони думають, що оце сукупність святих людей, оце, це і є церква, але кожен із нас є теж церква. І це дуже важливо не забувати. Тому що один Господь знає, як ми ці 3 місяці прожили, скільком ми людям розказали про прості речі, скільки людей зрозуміло нашу мову, що ми говорили, які дивні і великі діла Бог зробив і все інше. Тому це
дуже важливо. Дуже мало для цього потрібно, але люди йдуть роками до цього. І навіть коли прийшли, дуже часто ця скеля, вона як ті крихітні камінчики, розсипається, і людина не може встояти, бо кладе іншу основу, і ми знаємо, що відбувається. Подули вітри, десь там ураган зірвався, і все, коли основа десь піщана, а не скалиста. І Христос дуже високо порівнює, каже, ти скеля. Він дає цю високу оцінку для всіх нас. Можливо, сьогодні запитує, чи ти ще є скеля, чи ще можу я на тобі продовжити будувати церкву, коли заборонять, коли заберуть ці всі приміщення, чи захочеш ти йти далі в маси, чи будеш мовчати, як риба в воді, чи як Йона в тій рибі, і думаєш, якось собі пропливу, якось спасу свою душу. Далі Христос каже, ми читали, що в житті треба буде здати екзамен. І Бог все абсолютно фіксує, як ти, як церква, ведеш свій образ життя тут. Особливо в цей день народження дуже важливо переглянути. Тому що Христос каже, що успішна церква – це та церква, яка постійно зрікається свого «я». Для кожного з нас потрібно постійно здавати, хоча б один раз здати екзамен, забути про себе. І жити цією думкою, і все. І Христос каже так, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. Коли хоче хто бути цією церквою, забудь про себе. Забудь про те, а мені, а моїм і все інше. А йди до людей, розказуй про великі діла Божі. І це нелегко. Це дуже, знаєте, інколи навіть дуже довго вагаєшся, що ж зробити, бути церквою чи егоїстом в житті, чи самому щось забрати, з'їсти і все інше. Я постійно їжджу, і навіть зараз оці часи, ви знаєте, що всі ресторани, всі такі забігаловки, де можна було поїсти, вони закриті. І як їдеш десь то знаде, чи в Харків, чи в Краматор, ну десь в дорозі ж треба їсти, то ж вже ж там сала собою не вріжеш, бо вже тепло, воно потіче все. Ну ще Макдональдси відкрий, заїжджаєш в міста, на драйв під'їжджаєш, береш там щось, їсиш. Я не рекламую, то шкідливо кажуть, але ну вже треба жити, щоб щось там. Да. Я люблю там брати ці печенюшки такі ванільні. Дві печеньки береш собі, одну зразу з'їдаєш, а одну десь так через годину, через дві, десь чай візьмеш, і так добре. Їду десь там біля Херсонської області, і не можу знайти ту печеньку. Думаю, ну де ж та печенька, вона така мені, і зараз я такий голодний, так хочу її з'їсти. І я згадую, що я її в кофту поклав, а кофту десь в багажні. Я вже в Олега питаю, Олег зі мною, каже, Олег, де печенька? Олег каже, да я не брав, я не їв, ну чесно. Ну я вже став, вийшов, пішов, відкрив багажника, знайшов ту кофту, нема в кармані, думаю, ай, шкода. Да. Ну водій, знаєш, що таке, зупини машину, коли їдеш, все добре, але ж десь дали оті соки, желудка, да, ті бажання. Я знайшов, дивлюсь, випала так, я її взяв, дивлюся, вона в бумажці така чистенька. І тут таке випробування, тільки я її взяв і так відійшов від машини, ще біля машини, ще не закринець. Ідуть дві жіночки, і такі веселенькі, з пивом в руках, і так до мене зразу раз так підходять. Я так здивувався, і вони мені кажуть, ну що у вас там, є щось вкусненьке? І я такий дивлюсь, думаю, ну що їм сказати, є щось вкусненьке чи не вкусненьке? Думаю, воно ж таке вкусненьке, ну як же ж їм сказати? Я ж церква, маю правду сказати, чи про великі Божі діла. А я кажу, ну печенюшка є, а вона ж трошки в бумазі, думаю, не побачить. А вони кажуть, то давайте. Ну нате, да й віддав їм, і сам стою, думаю, Боже, ну за що мені таке? Ну так ставав, так шукав, так переживав, ще заїжджав спеціально в місто, щоб її купити, можна ж по об'їзній. І тут дві якісь, ну пробачте, п'янички, да, прийшли, кажуть, ну що, є щось вкусненьке. І це виклик, а як ти поведеш себе? І далі їду, смокчу, да, там пальця їду, кусаєш, я думаю, що ж з'їсти? Да? Кажу, Олег, нема більш нічого? Немає, їдемо годину, поки дещо знайшли. Да. Ну, правда, поговорили з ними, зацепили, розказали про Бога. Кажу, виливайте на оце. Ні, ми доп'ємо, тоді вилємо. Ну, держить той рогатий, да, як скільки все інше. Тому дуже важливо пам'ятати про це, що на кожному місці я є церква Христова. І останнє ми молимося. Прийде син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Не згідно з ділами церкви, в якій ви членом церкви є. Не згідно ділами чи соціальними якимись там поглядами, роботами, все, що там хтось робив у вашій церкві і приписувалось тій церкві місцевій, чи можливо якісь деномінації. Зовсім ні. Зауважте і запам'ятайте одне. Я і кожен з вас – церква Христова.
Духом Святим охрещений в день народження, в день покаяння. І ми духовні люди, хто б вам що не говорив, Дух Святий побуджує нас робити великі діла Божі, проявляти і добро робити на цій землі. Нести людям світло про гріх, про правду і про суд, про те, що їх чекає, якщо вони не покаються. Тому дуже важливо про це пам'ятати, як я живу, що я роблю як особа, як людина, як церква, можна багато ототожнювати, да? За це все абсолютно. Як прийде Христос у славі, написано, з усіма своїми ангелами, своїм військом, забирати нас за кожне своє діло, яке зробив, досиж звіт. І ще більше я б не побоюсь додати, за кожне своє діло, яке не зробив, ти теж досиж звіт. Тому ще раз вітаю всіх вас. Ось нас тут багато церков зібралося, у нас ніби якесь з'їзне зібрання, да? Колись ми 3 рази на тиждень з'їжджалися, але кожен по своїх місцях, де ми маємо бути, продовжувати церквою, маємо не втрачати цю велику основу, скелю, об яку хай всі розіб'ються, сили демонські, пекла і все інше, а світло Христове, цей маяк має стояти і горіти, і пам'ятати, за все прийдеться дати звіт перед Богом. Амінь.